Німеччина вперше депортує власних громадян. Чоловіків, що народилися і виросли в країні, проте мають афганське та нігерійське коріння, підозрюють у зв'язках з терористичними організаціями. Їх затримали в лютому. Під час обшуку поліція вилучила зброю, екстремістську літературу та символіку Ісламської держави. Однак довести, що затримані планували напад, слідчі не змогли, тож вирішили їх просто повернути на історичну батьківщину.